Сидить в темниці в'язень самотний. І скрізь блукає поглядом, смутний. То по низьким закуреним склепінні, то по стіні, по брудному камінні. Над головою в нього розпустила нудьга свої широкі сиві крила. А думка лине в той далекий світ, його вкривати первесняний цвіт. Забудь той світ, міцна твоя темниця. І думка пада, мов підбита птиця. Не плаче бідний в'язень, не ридає, сумний, понурий, край вікна сідав. Перед вікном широка бита путь, по ній чужі байдужі люди йдуть. Хто йде, хто їде, на темницю гляне. Холодний погляд, ох, як серце в'яне. В темниці тут жива душа конає. Ніхто про те не думає, не дбає. Дорогою йде жінка молода, яка ж сумна, убога та бліда. А на руках несе малу дитину, обгорнену в подерту сірячину. Але вродлива, гарна, мов картина, та безталанна вбогая дитина. Побачив в'язень пару той з рядів, а тільки вид йому, як сніг збілів. Ох, все ж його дружина молодая, ох, все ж його дитинонька малая. Здоров був, любий, жінка говорила, а в голосі її сльоза броніла. Але весела і живавенька була, і щебетала дівчинка мала. Ку-ку, ку-ку, а де ти? Тут, татусю. Візьми на руки, поцілуй, Марусю. Здавалось бідному дитяті, що татко жартом сховав за грати. А татко ручку доні цілував і гіркими сльозами обливав. Ти ж моє дитя, кохане, рідне! А жінка мовила, радіє, бідне. Мале, його ще лихо не діймає. Вже другий день, як хліба в нас немає. В неділю ще за той нещасний хліб останньою худобу жить загріб. Продав за дог останньою корову. І сльози жінці перебили мову. До каменя холодного припала і гірко розпачливо заридала. Мала дитина почала квилить і стиха їсти в матері просить. Прощай був, мовила понуро мила. Дитину до віконця підсадила, а тато, цілуючи свою дитинку, невільничого хліба дав скоринку. Він погляд свій у світ їм посилав. Він і тепер не плакав, не ридав. На очах у нього сльози не блищали. Вони на серце каменем упали. І в'язані руки заломив журбою. Навіщо ми побралися з тобою?